Сьогодні ми з вами на форумі «Нові тренди в нерухомості та інвестиціях 2023». Яким є ринок Дубай? Ми нічого подібного не знайшли і близько. Які плюси? Нема взагалі податків. Такого, як було в 2020 році в Дубаї, Дубай не бачив, напевно, року з 8-го. На ринку нерухомості Дубай проблема купити те, що ти хочеш. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І сьогодні ми з вами у Варшаві на форумі «Нові тренди в нерухомості та інвестиціях 2023». Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, пишіть обов'язково коментарі, обов'язково пишіть, щоб це відео піднялось у переглядах. І поїхали! Засновник найкращого агентства нерухомості в Україні та його закріпита за версією інтернешнл проперті аванс. Вітаю вас, друзі. Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». Саме так я звик вітатися з усіма своїми підписниками і глядачами. Сьогодні ми поговоримо про ринок Дубай. Чому саме Дубай, я зараз розповім. І головне, на що хочу приділити увагу, це на, в принципі, бренд «Україна», як він розвивається. Я дуже пишаю всім українцями, війна нас випихнула, напевно, на нову територію. Тобто у нас був вибір без вибору, тому що ринку в деяких категоріях бізнесу не залишилось. Я розповім про цифри Києва, напевно, не вся Україна, але Київ робив до війни майже 50% всього ринку. Тому на зараз ми маємо такі цифри, що 95% того, що продавали забудовники, вони не продають. І це проблема дуже велика для взагалі всього ринку. Але це не головна. Головна, що навіть вторинний ринок не працює. Від вторинного ринку залишилось менше 10%, щоб ви зрозуміли в цифри. Ми бачимо цифру 7-8%. Це все, що залишилось від ринку продажів нерухомості України. Тому я ще буду розповідати про те, як це все відбувалося. Особисто я не закриваю угод вже з 2014 року. Мій досвід 15 років нерухомості. Сам я продав десь от на таку суму. Останні мої угоди були з переривом 8 років. В 2022 році я вперше за 8 років продав нерухомість. Це була нерухомість Дубаїв. Для чого я це зробив? Не роблячи це 8 років, для того, щоб відчути і пройти весь процес від початку до кінця і зрозуміти, як же відбувається продаж нерухомості в Дубаї. В мене четверо дітей, троє пацанів і одна принцеса, наймолодша, їй вже три. Я трошки блогер, да, трошки ютуб-блогер, і саме це дає мені можливість казати, що я знаю про нерухомість в місті Київ. А як я кажу, що це більше, ну, Київ і Прикиївщина, називаємо так, да, вся територія. Тому я знімав ютуб-канал «Нерухомість без цензури», була повністю присвячена київському ринку, і я знімав дуже багато інтерв'ю з забудовниками, дуже багато спілкувався, тому дуже чудово розумію всі проблеми, які є у забудовників. Але сьогодні у нас Дубай. Це слайд, як ми проходили війну. До початку повномасштабного вторгнення у нас працювало 11 офісів, було 420 людей, це був штат наших експертів з нерухомості, їх керівників, і це було тільки Україна, це було 11 офісів в Києві, бо у нас ще була дизайн-студія, 11-й офіс був, і один офіс ми за 2 тижні до початку повноштабного вторгнення відкрили в Одесі. Ну, тобто такий джекпот у нас був. Війну ми зустріли, залишився я один. Поки Київ був повністю в облозі, працювати було не камільфо, як кажуть. Да? Тобто ми всі переключились на трохи іншу діяльність. Це була діяльність, пов'язана більше у нас з
волонтерством, з допомогою доставки гуманітарки. І основна проблема на тоді була, це були бронежилети. Тому ми займались саме цим. Але тільки Київ деблокували, тобто коли орків відігнали вже з Київської області, ми вже 4 числа, 4 квітня, ми вже зібрались. Із 420 людей я записав команді, хто готов вже виходити. І 4 квітня це був рестарт, ми його називаємо внутрішній The Capital 2.0. 18 співробітників, включаючи мене і одного з помічників нашого CEO, прийшли. Ні одного директора, ні одного нашого філіалу не було присутні. Зовсім ні одного директора, навіть департаментів не було. Ми починали цю роботу з нуля робити. Але вже в червні було 3 філіали відчинено, наскільки пам'ятаю, і вже працювало 110 співробітників. Тобто до війни продавали 110-120 квартир на місяць. Зрозуміло, що весь цей період ми перейшли в оренду. Оренда була нашим основним доходом на цей час. В вересні вже було 280 людей. І в цей же час офіційне відкриття Дубаїв у нас також було в вересні. Наша ліцензія дубайська, вона була получена 31 серпня 2022 року. На зараз там 45 людей вже працює. Ми рухались в грудні. Грудень був дуже важливий місяць. Ми відкрили Варшаву. На зараз у нас вже майже 50 співробітників тут. І ми для себе цей ринок також ставимо дуже важливим і стратегічним. Тут нема таких війн, маркетингових війн в тому числі. Забудовники, я думаю, також бачать, що тут велике поле шикарно для гри. А якщо порівнювати з Дубаєм, то це дитячий садок взагалі. І на зараз ми вже майже відновили всю нашу команду довоєнну. 395 на вчора людей в київській команді. Тобто взагалі у нас вже майже 500 співробітників по всьому світові. Друзі, а у мене чудова новина для вас. Краще агентство нерухомості Європи тепер і в Дубаї. Якщо ти фахівець з нерухомості у місті Дубай, запрошую тебе до себе у команду. The Capital Dubai чекає на тебе. У нас найкраще українське агентство нерухомості. Серед своїх краще. Ну і чому саме Дубай? Давайте тепер до основного перейдемо. Дубай для нас, коли ми аналізували і Кіпр, і Барселона, і Балі у нас були варіанти, але такого ринку, яким є ринок Дубай, ми нічого подібного не знайшли і близько. Чому саме? Це приклад ринку Дубай в 2022 році. Скільки зробила Україна, продала нерухомості в довоєнному році? Ну, які є варіанти? 3 мільярди – це весь ринок нерухомості України. Ну, понятно, що половина, я кажу, це Київ, тобто 1,5 мільярди продав Київ. 72 мільярди продав Дубай. І це тільки офіційна інформація. Понятно, що в Україні теж тільки офіційна. Всі ми знаємо, як у нас робляться оцінки і як забудовники подають інформацію. Тому понятно, що київський ринок можна десь плюс 50 також додати відсотків. Я думаю, що десь близько 4,5-5 мільярдів реальний ринок. А в Дубаях, якщо ви думаєте, що таких схем нема, вони також є. І я думаю, що загальний ринок проданих квадратних метрів в Дубаї, він теж, також відсотків на 25 більший, щоб ви зрозуміли. Тобто в Дубаї серед агентств, серед спеціалістів нерухомості звучить сума в 100 мільярдів доларів. Саме така цифра звучить кругом. Зрозуміло, що сума йде по проданих квадратних метрів. Вони не всі оплачені, зрозуміло, да? Ми зараз до цього перейдемо. Більшість нерухомості продається по схемі 20% перший внесок плюс 4% DLD, це скритий налог. І впродовж першого року середня сума, яку потрібно внести, це десь 30-35% від загальної вартості плюс DLD, зрозуміло. Тому зрозуміло, що цих всіх коштів не було сплачено живими грошима. Ми бачимо, десь 40% від цієї суми було заплачено реальними живими грошима. Зріст ринку 44%. Вартість
76,5%. Ринок нерухомості Дубай, новий виток росту почався тільки з 20-го року, після того, як правителі Дубаїв своєчасно зреагували, своєчасно, і пом'якшили всі відносно Європи, навіть відносно України, всі карантинні оці міри предостереження, да, по-російськи, скажімо. Вони дали можливість працювати бізнесу, вони дали можливість працювати курортам, вони дали можливість працювати і забудовникам. І всі ламанулись, щоб сидіти в своїх квартирах по Європі, і не тільки, всі ламанулись в Дубай. Такого, як було в 20-му році в Дубаї, Дубай не бачив, напевно, року з 8-го, з 2008-го. Це був новий виток того, що відбувалось в Дубаї. Ми бачимо, що ті показники, які є зараз в Дубаї, вони найвищі по кількості продажів. Такої кількості продажів не було ніколи. Це індекс бульбашки. Напевно, ви його вже про нього чули, про нього багато писали. Гарна новина, Варшава ще краще, ніж Дубай. Тобто найкращі показники по індексу бульбашки краще, ніж у Дубаї, тільки у Варшави. Тільки тут потрібно зрозуміти, що Дубай ріс весь той рік, а Варшава падала весь 2022. І при цьому показники плюс-мінус рівні. Бачите, да? Тобто все, що красне, це те, що стопудово вже буде падати. Тобто по індексу бульбашки. Всі, хто в красній зоні, продавайте. Хто в зеленій, купуйте. Саме так виглядає індекс бульбашки. Які плюси? Нема взагалі податків. Да? Єдиний податок скритий, який є, це DLD. Dubai Land Department. Тобто ви платите Дубаю за те, що ваша квартира стоїть на їхній землі. Це платить кожен раз покупець при купівлі нерухомості. Кожен раз від нової ціни це сплачується. Поки ви не сплатите цей податок, ви не станете власником цього житла і навіть інвестором. 30% – це заробіток зараз на інвестиціях, на короткострокових інвестиціях в ринок Дубай на вложений капітал. Як це відбувається? Якщо ви вложили тільки 20%, а заробили 10%, то зрозуміло, що ви заробили 50% від вложених коштів. Зрозуміло, да, як це працює? Ми зараз скажемо, що ми маємо шикарні пеймент-плани. Таких пеймент-планів я, напевно, не бачив ні в одній країні, як в Еміратах, як саме в Дубай. Пеймент-плани розраховані на 5, 6, 7, 8 років. Є пеймент-плани, які ти виплачуєш іноді навіть після здачі. Будинок здався, ти вже живеш і ще виплачуєш пеймент-план. Тобто ти не платиш ніяких банківських відсотків. Ти платиш тільки за тіло самої квартири. Короткострокова оренда, кого це може цікавити, 8-12%, якщо передаємо квартиру в управління Holiday Homes Company. І довгострокова 6-8%. Це, а ми якраз дійшли до самого цікавого, до епогею. Кейс Дамак Бейбей Кавалі, який був продан 3 тижні тому. Доступно юнітів було 500 сумарно. Понятно, що однушек було трошки більше, але на однушки було в 4 з хвостом рази більше покупців, людей, які заключили договір про наміри. Тобто договір про наміри підтриманий грошима. І в цей день Дамак продає, була запланована продажа тільки першої вежі. У цей день Дамак поняв, що він продешевів по ціні, тому що в рази більше було договірів про наміри вже. І вони в перший день за 4 години продають під першу башню ще й другу. Що ми бачимо? На ринку нерухомості Дубай проблема купити те, що ти хочеш. Дуже часто нам приходиться купляти, точніше продавати нашим клієнтам квартиру віртуальну. Вона буде там-то, десь на карті ми показуємо точку, вона буде приблизно таких-то розмірів і приблизно така ціна. Хочеш, відправляй задаток для того, щоб ми підписали цей договір про наміри платний. А вже більш точні умови будуть на момент старту продаж, лаунч продаж. Коли вже
ну, у нас іде лаунч. Єдине, що ми можемо зробити, просто сказати там, побільшу чи поменшу. Ніякий вид, взагалі у нас немає можливості вигляд, в яку сторону буде вибирати. У нас немає можливості навіть вибирати поверх. Ми кажемо приблизно середина, низ або десь вверху, щоб вона була максимально видова. За це все потрібно окремо оплачувати. Дякую за увагу. Друзі, я сподіваюся, цей випуск був для вас корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.